Продовжуємо вивчати автокад. І сьогодні ми розглянемо інструментарій креслення. Він, як ви бачите із слайда, частіше за все буде включати в себе команди створення геометричних примітивів або об'єктів та команди їх редагування. А вже ж ми не зможемо повністю в рамках одного заняття все це розглянути, але розглянемо ті команди, які дозволять створити наше перше креслення, яке ви бачите зараз на екрані. Отже, ми відкриємо AutoCAD, створимо новий документ на основі шаблона А4, який ми вже створили та зберегли. Але поки ще я посунуся трохи для того, щоб ми з вами поспілкувалися з приводу команд. Пристикуємо цей елемент і спочатку поговоримо про те, як створювати об'єкти. У нас з вами є лінія. А вже ж цією лінією ми звикли працювати. Зараз нехай вона у нас розмірна зелена буде. Це не дуже важливо. Важливо те, яким чином ми можемо створювати взагалі об'єкти. На око, як їх створювати, ми вже розуміємо. Але після того, як ми вімкнули об'єкт, у нас у рядку стані є підказка, яка дозволяє зрозуміти, що нам потрібно робити. Line – лінія активна. Specify first point – вкажіть першу точку. І ми можемо вказати систему координат. Ну, наприклад, 0, 0. Натискаємо кнопку Enter. Ми вказали систему координат. Нульова точка – це центр нашої системи координат, де у нас є ось цей трипод X, Y, Z, який демонструє наші вісі. Рухаємось далі. Вкажіть наступну точку. Ну, нехай буде 300, 300. Від попередньої ми з вами відрахували 300-300. Далі, наприклад, за вісю X ми просунемось на 100, за вісю Y на 0, 0. Enter. Ось таким чином. Ну, або можна там 50, 50. Два значення, і ми з вами зрозуміли, що наступне значення відкладується у відносних координатах. Мається на увазі відносні координати від попередньої точки введення. Тобто, якщо ми забажаємо зараз, наприклад, звернутися до точки 50-50, нам потрібно за глобальною системою координат використовувати, а вже ж абсолютне значення. А для того, щоб використовувати абсолютне значення, нам необхідно буде надавати значок решітка. Надаємо значок решітка з клавіатури, а і далі 50 координата, 50. Натискаємо Enter. І ось де у нас це значення 50-50 відбулося. Так само, якщо ми забажаємо до нульової точки це замкнути, якщо ми просто надамо 0,0, точка буде створена за попередньою, тому що в AutoCAD за умовченням використовується відносно системи. Нам прийдеться заново надавати решітку з клавіатури 0,0, натискати кнопочку для того, щоб отримати. А під час праці ми з вами зрозуміли, як перемикатись від абсолютної системи координат до відносної системи координат та таке інше. І ми працювали за довжинами, ну, тобто за X, Y координатами. Існує можливість працювати за кутом нахилу. Наприклад, сотня, а далі ви можете
надати, наприклад, кут 45 градусів. Ось таким чином. Далі у нас відносна довжина, там, наприклад, сотня. І кут нехай буде ще 45 градусів. Ось таким чином. Тобто, коли ми з вами рухаємось або ковзуємо за нашими напрямними, або змінюємо якийсь кут, цей кут ми можемо вказати, а це, якщо ми працюємо за кутом та довжиною, це довжина відрізку, не координата наступної точки. Отже, ми зрозуміли, як між цими перемикатись. Якщо ми бажаємо все ж таки вводити якісь інші варіації над цим, прийдеться трохи попрацювати. Ну, нам цього, я думаю, що для початку вистачить. Отже, це була команда лінія. Крім команди лінії, ми з вами можемо використовувати поліліню. А поліліня – це складна система, яка дозволяє нібито відтворювати за цією самою довжиною, але ми можемо змінювати начальну та кінцівочну товщину, використовуючи параметр віц. Коли ми працюємо любим інструментом, якщо є якісь режими, ми їх можемо побачити ось тут, у рядку стану, або натиснувши праву кнопку миші, ось тут перемикач між введенням прямих та, наприклад, дуги за певними координатами. Тобто команда поліліні дозволяє нам з вами працювати, створюючи різні за товщиною лінії та дуги, створюючи одночасно. Це розбіжність між звичайною лінією та поліолінією. За поліолінією ми можемо і криві створювати, криволінейні сегменти. Далі у нас перелік команд, якими ми можемо створити коло. Центральна точка та діаметр 20, наприклад. Центральна точка. Замість діаметра можна спробувати... А, стоп. Це у нас зараз радіус був, а не діаметр, пробачте. Для того, щоб вводити діаметр, ми з вами повинні ось тут перемикнутись до діаметру. Лише тоді ми з вами можемо вводити діаметр. За умовченням, там ця команда користується саме введенням інформації про радіус. Перший варіант – центр і радіус. Другий варіант – центр та діаметр. Ну, ви ж зрозуміли, що це одна і та ж сама команда, просто ми можемо перемикатись. Далі – дві точки. Нехай це буде центр кола 1, центр кола 2. Наприклад. Наступна команда – три точки. Нехай у нас, давайте створимо якісь ось такі точки дивні, пробачте, лінії, і спробуємо скористатись командою три точки. Один, два, три. Тобто ми отримуємо можливість касання цих трьох точок. Далі. Тангент, тангент та радіус. Тобто, щоб воно касалося ось цієї
ось цієї лінії, та нехай там радіус буде якийсь 50, наприклад. Ось таким чином. І у нас існує три тангента. Тобто у нас три варіанта, де це може касатися. Створимо, наприклад, ось таку цікаву річ. Беремо цей варіант. 1, 2, 3. Автоматично розраховується відповідний радіус чи діаметр для кола, щоб воно було в межах нашого елемента. Переглянули всі варіанти, але крім цього, навіть якщо ми звичайний центр радіус використовуємо, якщо ви подивитесь, у нас є перемикач по трьом точкам, двом точкам, тангент, тангент та касання. Це можна обирати перемикаючий режим введення за допомогою контекстного меню або за допомогою рядка. Наприклад, 3π. Бац. Обираємо там першу точку, обираємо там другу точку, і у нас, ну, по двом точкам ви можете радіус обрати. Тобто можна із іншої команди перемикнутись на інші режими введення. У нас є дуги. Звичайна дуга у нас початок, кінцівка та викривлення, кут, на який ви викривляєте. Початкове значення, кінцеве значення та обираєте сегмент. Ну, тут дійсно ви кут можете створити 90 градусів, ось такий, наприклад, да? Ми можемо використовувати безліч інших варіантів, про які сьогодні я про все розповідати не буду, тому що для виконання наших вправ ці всі варіанти нам вряд чи будуть потрібні. Тому рухаємось трошки далі. А у нас існує можливість створювати ректенгл. У ректенгла є певні властивості. Наприклад, є можливість робити фасочку. Я створю фаску 10 на 10. І можемо таким чином працювати. Я вам нагадую, що налаштовані команди потім будуть у нас, як ви бачите, з цими налаштуваннями працювати і далі. Ну, тобто я прибираю фасочку 0,0 і таке інше. І тут ми з вами можемо вже без фасочки працювати. Далі ми можемо обирати товщини. Товщини. Ну, тут це не відображається товщина зараз, але ми її змінили, thickness. Ми можемо замість фасок використовувати радіус скруглення 15 градусів. Ось, бачите. Тобто, чамфер, фаска, філіт скруглення. Зараз я його вимкну. Elevation. Нехай буде 5. Так. Змінили. Elevation – це висота. Малось на увазі, коли ви користуєтесь, у нас там є довжина, чи ширина та висота. Так, існує багатокутник. Спочатку він спрашує, скільки сторін у нас буде. Ну, нехай 5 буде. Базова точка, описана чи вписана. І ми з вами обираємо радіус
цієї вписаного елемента чи описаного. Далі. Нехай там у нас буде 7. Навпаки вписаний. І отримали ось такий варіант. Кількість полігонів. Центр. І вписаний чи описаний елемент буде. Створення еліпсів. Центр та відповідні радіуси, точки касання чи елептична дуга. Також у нас існує хетч. Це команда, яка створює зафарблювання. Я чомусь не влучив. Давайте спочатку я виділю об'єкт, потім застосую команду hatch. Ага. Не вийшло. Просить вказати внутрішню частину, яку ми збираємось зафарблювати. Ну і тут різноманітні варіанти того, як ми можемо зафарблювати. Це може бути текстура, це може бути зафарблювання лінійним кольором, це може бути градієнтне заливання і таке інше. Штриховки, а вже ж, і таке інше. Команда штрихування, ось вона тут існує. Крім того, у нас існує декілька варіантів використання оболонькових складних кривих. Наприклад, це одна з команд, яка має назву spline, simple line. Це команда simple line за контрольними вершинами. Бачите, є оболонка, яку ми редагуємо для того, щоб надати форму. Ну, якщо ви будете тривимірну графіку вивчати, на прикладі 3D Max, там ці два варіанти кривих реалізовані. Construction Line – це допоможна нескінченна лінія, яка нам може знадобитись, ну, як лучі. Ну, звісно, там і лучі є. Ось у нас команда Ray – це промінь. Вектор. Є команда, яка створює якісь там точки, до яких ми можемо прив'язуватись. Команда, яка щось там поділяє, розділяє на відрізки якісь там. Кількість. Блять. Існує команда створення регіонів, 3D, там, спіралі і таке інше, навіть якісь ось такі дуже дивні, цікаві генеровані елементики. Так, зрушимо все це. Нам це, я думаю, що точно не буде потрібно у виконанні звичайного креслення. І у нас є команди редагування, які нам теж знадобляться. І сьогодні ми трошки подивимось на базові команди редагування. У нас є якісь невеличкі побудови. З цими невеличкими побудовами ми можемо якось працювати. Перша команда. Команда переміщення. Ви натискаєте команду переміщення і вказуєте або один об'єкт, або декілька об'єктів. Тут ось обрано. Після цього натискаєте Enter. А далі нас просять вказати базову точку переміщення. Нехай це буде центр. Ми можемо встановити, де потрібно, переміщуючи ці об'єкти. А вже ж ми можемо не користуватись командою переміщення, просто їх обрати, та ось таким чином можна один об'єкт
зрушувати або обидва об'єкти, якщо просто будете хапатись за контур, а не за характерну точку. Якщо ви хапаєтесь за характерну точку, то ми зможемо зрушувати лише цей об'єкт. Так. Далі. Кланування об'єктів. Команда копіювання. Ну, одна з команд, яка дозволяє кланувати об'єкти. Ми можемо скопіювати, обрати точку, і команда копіювання буде працювати доти, доки ви її не вимкнете. Там взагалі є режим масиву, кількість елементів в масиві. Наприклад, 10. Да? Вкажіть віддаленість, відступ між ними. Чи він повинен бути, чи ні. Ось таким чином працює масив. Я натискаю Escape, щоб вийти з цієї команди, яка нескінченно буде нам кланувати все це. І ви побачите, що тут взагалі-то є команда окрема масиву. Обираємо команду Array. І вона нам автоматично починає тут розробляти за X, за Y, кількість колонок 4 чи 5, total і таке інше. Ну, тобто там багато налаштувань, які сьогодні нам теж, мабуть, не знадобляться. Але, як бачите, команда кланування масовим масивом там є дуже потужною. Я видалив усі наші ректангли. Команда оберту. Оберіть об'єкт. Оберіть точку базову. І вкажіть кут. 45 градусів, наприклад. Обернули. Або вручну це робиться. Обрали. Права кнопка. Кут обирається ось таким чином. Можна вказати мінус 45 для того, щоб це розробити. Це стосується і координат. Координати можуть бути теж із знаками мінус або плюс. А інколи нам потрібно буде позбуватись зайвої геометрії. Наприклад, нам потрібно обрізати внутрішні елементи, щоб замість пересічення двох об'єктів у нас був єдиний об'єкт. Ми можемо скористатись командою ножиці Trim усічення. Обираємо, і вона працює дуже просто. Якщо у нас буде поверхні, які пересікаються, вони будуть обмежувати діяльність цієї команди. Ось, наприклад, тут такий варіант, тут такий та таке інше. На ваш власний розсуд. А вже ж там є безліч режимів, але режими ми зараз не будемо наглядати. Скажу, що досить цікавий є у нас з вами команди. Давайте зробимо декілька різноманітних. Ой, пробачте, декілька різноманітних елементиків. Стоп. Чому я користуюсь командою видалення? Для того, щоб активувати попередню команду, нам достатньо натиснути Enter на клавіатурі. Оскільки попередня команда була лінія, то відбувається створення ліній. Зворотня команда до тріму є команда, яка має назву Extend. Розширити. Наприклад, нам потрібно розширити ці лінії до пересечення з наступною. І ми таким чином дуже просто це все можемо виділити і
ці лінії розширити. Ось таким чином. Команда extend. А вже ж там існує і інші приємності. Наприклад, ми активуємо команду extend і режим кросінгу обираємо. Або іншим методом це об'єднуємо. Так, що у нас є? Інструмент видалення. Натискаємо Enter і все видаляється. Команда видалення теж має певне якісь обмеження, і ми можемо видаляти, натискаючи клавішу видалення з клавіатури Delete, для того, щоб їй не користуватись. І у нас з вами існує команда дзеркалення, Mirror. Обираємо команду дзеркалення, обираємо об'єкти, які бажаємо дзеркалити, натискаєте Enter. Вкажіть лінію, навколо котрої ми збираємось це все дзеркалити. Ось, наприклад, таку лінію. Далі у нас запитують, чи зберігати оригінальний контур, чи ми дзеркалимо його з видаленням. No, ми не будемо видаляти оригінальний контур. Отримаємо ось таку невеличку ялинку. А рухаємось далі. Команди фаски та скруглення. Команда скруглення дозволяє зробити скруглення, обираючи ось ці дві лінії. А, я ж радіус не задав. Радіус. Нехай радіус там буде там 20. Ні, не задається. Так, філет або чамфер. Фаска. Фаска налаштовується теж за дістансом. Дістанс нехай буде 10. І 10 спробуємо. О, спрацювало, бачите? Так, спробуємо попрацювати над фаскою. Радіус. Подивимось, який у нас буде, нехай 45 градусів. Вказуємо першу лінію, вказуємо наступну лінію і отримаємо радіус 45 градусів. Тобто і скруглення, і фаска у нас distance я до 50 збільшу для того, щоб ми з вами мали змогу тут побачити. Ось. Бо дуже невеличка. Ну і скруглення, якщо воно у нас там налаштовано, а попереднє значення там встановлено, ми можемо. Так, не можемо. Не завжди ми можемо зробити скруглення. Кут занадто великий там, да? Давайте зробимо скруглення на 5 градусів. Ось. Таким чином ми можемо поскругляти
необхідні елементи. Команди не виконуються, коли фізична геометрія не дозволяє це зробити. Так, відтворили цей елемент, подивилися, як працюють фаски та скруглення. Існує ще безліч команд, команди масштабування, команди розривання, об'єднання між собою геометрії тощо. Це все є на розширеному курсі з автокаду, а ми сьогодні на невеличкому міні-курсі. Тому по вершках ми трошки пробіглися. У нас з вами існує ось такий штамп, до якого ми з вами повинні відтворити нашу ось цю фігурку. Я її спробую додати сюди, для того, щоб не перемикатися між презентацією та цим зображенням. Ми будемо користуватись так, осіва. Створимо осьову десь приблизно тут. Використовуючи відповідні варіанти. А далі ми з вами скористаємось допоміжними побудовами. Яким чином? Наприклад, у нас буде допоміжна лінія десь ось тут. Я її витягну взагалі за межі. А далі я скористаюсь ось чим. Нам потрібно ось тут з центру 62 допоміжних лінії. Я забув вам розповісти про команду Offset, хоча ми її вже користувалися. Команда Offset. Спочатку ми обираємо центральну точку. Second point. Це у нас, якщо я не помиляюсь, повинно бути 30. І обираємо лінію. Проміжок офсет 30. У один бок ми відтворили, та в інший бок ми відтворили. Таким чином, просто командою відступ ми здублювали центральну вісьову. Для того, щоб побачити, чи не помилилися ми десь, ми можемо обрати ці варіанти та створити розмір. Розмір повинен бути в розмірних лініях ось тут. Так, ну ми працюємо в допоміжних. Що ми повинні далі розкреслити? Ось цю допоміжну лінію ми з вами протягнемо спочатку на 70 командою Offset. Беремо базову точку. Далі 70. Ось вона. Зробили. Enter. Базова точка. 54. Обрали, прокреслили потрібні розміри, якщо я ніде не помилився. А далі почнемо робити в основному шарі побудови об'єктів, які нам зрозуміли. Це у нас радіус 15. За умовченням це у нас було обрано. Ну, давайте перевіримо, що цей радіус був обраний. Це у нас діаметр 30, тобто радіус 15. Все гаразд. А далі ми просто продублюємо командою копіювання. Беремо цей елемент, точку вставки і продублюємо.
Там повинно бути 17. Ця річ нібито ось така. Так, точно там 30. Так, точно. Давайте подивимось розмір між цими двома лініями. Так, я їх перемикну до розмірних одразу. Так, 70. Нібито. Стоп. Я не той радіус. Пробачте. Ну, все одно нам потрібно буде і діаметр 15, а радіус 15. Ці 4 кола повинні бути діаметром 16. Отже, обираємо інструмент створення за діаметром. Задаємо діаметр 16. Далі ми з вами скопіюємо цей елемент 4 рази. Відтворили. Enter. Ось. А зараз вже ми отримуємо потихеньку те, що було потрібно. А тут я так розумію, що була обрана центральна точка, тобто 70 навпіл поділено. Ми можемо скористуватись звідси, а далі вказати 70 навпіл. У нас є швидкий калькулятор, який дозволяє нам 70 поділити навпіл, наприклад. Натискаємо кнопку «Дорівнює» і «Застосувати». Так, ще разок, бо я забув, що там в мене відображалося. Ми звідси 70 навпіл, було попереднє значення 35, да? Да. 35. Так, чомусь в мене це 35 не розташувалося. Так, одну хвилинку, щось я тут завис. Звідси 35 ось сюди, да? Зробили. Центральна частина, це у нас, я так розумію, такий самий елемент коло. Ми його скопіюємо та вставимо ось сюди. Тому що тут вказано, що 5 отворів. Рухаємось далі. Нам потрібна пунктирна штрихова. Штрихова має діаметр 53, тобто ми будемо використовувати за центром і діаметром 53. Відтворили. Далі рухаємось. Ми повинні зробити ось тут. Ну, це ми трохи пізніше зробимо. Спочатку давайте прокреслимо відомі нам елементи лінії. Нам відомі прямі лінії. Ось тут. Стоп. Це основна лінія, да? Повинна бути. Повинна бути основна лінія. А лінія, а далі ми можемо ось тут провести лінію та ліворуч та праворуч провести ці лінії прямі. Далі у нас існує радіус 40, тобто центр радіус
Обираємо. Обираємо, обираємо. Що ми з вами обираємо? А ми з вами обираємо два тангента та радіус. Перший тангент, другий тангент та радіус 40. На клавіатурі отримали цей елемент. А далі одразу ми скористаємось командою видалення зайвого, щоб тут все це взагалі нам не заважало. Верхню частину ми з вами прокреслимо таким чином. Рухаємось далі. У нас повинно бути повинен бути наступний елемент. Так, я трохи подивлюсь. Там повинно бути коло, да? А з радіусом 20. Ось тут. Коло з радіусом 20. Не зовсім зрозуміло, де його розташувати. Ми повинні. Так, поки я замислився, ми з вами приберемо зайві елементи командою trim, щоб вони нам не заважали. Там, де ми вже розуміємо, що вони є зайвими. Ця річ у нас є дещо зайвою частиною. Ця річ у нас зайва. А далі теж з вами повинні подумати, як це розробити. Кута я тут не бачу. Радіус лише є радіус. Давайте створимо. У нас є центр. А, це радіус 20. Ось таке коло. Але воно повинно не так бути там розташовано. Ми скористаємось командою переміщення, беремо це коло. І ось цю точку встановимо сюди. А далі скористаємось лінією. Скористаємось лініями. Ага. Так, що там повинна бути за прив'язка? Там повинна... Стоп. Бути прив'язка тангенту. Давайте подивимося, які прив'язки зараз у нас активні. Приберемо все, окрім ось цієї прив'язочки тангент, і спробуємо ось такими тангентами пробігтись. Зробили. Далі я прив'язки вімкну endpoint, midpoint та center. А, ну, пересічення. Частіше за все, все це нам буде потрібно. Командою trim ми з вами зайві елементи
Видаляємо. Отримали контур, який і повинні були отримати. Нам у розмірних лініях потрібно оформити розміри між ось цими елементами. Я приберу ось ці допоміжні побудови. І нам потрібно зробити та й ці побудови, поки що нам теж стоп. Центральна вісь нам потрібна. Нам потрібна ще ось тут осява за центром. Ми її ось таким чином заціважили перетягнемо. Створимо ось тут вісь одну та вісь іншу. І обидві витягнемо. Та потім будемо копіювати. Так, скопіювали вісьові. Так, це у нас таке, це таке. І потрібно вказати на радіуси, спробувати. На радіуси наші обираємо. Так, стоп. Я вимкну тангент, який заважає. І нам потрібна річ. Найближча точка. Думаю, що цього нам вистачить. Радіус 40. Це радіус 15, це у нас радіус 53, пробачте, я не побачив, що я це зробив не в тих шарах. Розмірні лінії у нас повинні бути. Стоп. Да що ж таке? В зелених кольорах. Так, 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 так. 70-54. Тут двадцатка. І ось тут така кількість елементів. Так, нібито ми все з вами відтворили. Ну, в
бачите, що я тут дещо з винесками забарився. А річ у тому, що для того, щоб були ось такі винески, ми можемо скористуватись декількома варіантами або налаштовувати ось тут в стандартах тип за цими винесками. Так, потрібно подивитись, де в нас. Так, це налаштування ліній, це налаштування стрілок, це розташування тексту. Ну, тобто тут дійсно потрібно буде шукати виноску. Ось. Якщо текст не розташовано, можливість використовування виносок над лінією чи під лінією. Ну, ми спробуємо надати таку можливість, чи буде воно працювати, чи ні. Це питання інше. Так, розрядність, рухаємось. Ось тут налаштування. Бачите, починають з'являтися ось такі виноски. Інколи. Ну, спробуємо подивитись. А, тут ось що відбулось, да? Так, на жаль, налаштувати ці уклони мені не вдалося. Ладно, варіант, який використовується у старій школі, наступний. Я просто здублюю цей розмір. А ми цей розмір можемо, як от кажуть, розрушити командою break. Не команда break, а команда explode, пробачте. Я її чомусь не бачу. Я її з клавіатури не веду. Ось таким чином. Ми цей елемент, як ото кажуть, розрушили. І у нас це вже окремі зони, котрі просто потрібно буде доналаштовувати. Вручну. Ну, це не дуже добрий варіант, коли ми командою підриву explode
розрушаємо геометрію, краще вже ж витратити певний час на налаштування стандарта для того, щоб він відповідав нашим потребам. Ми з вами наприкінці швиденько пробежимося по створенню відповідних стилів для того, щоб розміри відображалися так, як треба. Тобто у нас наші є розміри, і ми з вами обираємо відповідні радіуси. Під різними кутами їх можна встановлювати, але ми бачимо, що? Ми бачимо те, що у нас, на жаль, виносок немає. Як же їх налаштувати? Давайте подивимось. В ISTO стандарті обираємо в налаштуваннях розповсюдження FIT середній перемикач, який дозволяє використовувати виноски. У попередній вкладці ми з вами повинні будемо розшукати, де розташовуються текстові зони. Де розташовуються текстові зони? Так. Не воно. Це текст мануально розташовуємо. Так, лінії, символи. А. Тут у нас розміри стрілок. Як завжди, 5 повинно бути, не? Так, ось текст. В самому тексті, ось тут ми повинні вказати або горизонтальний, або краще тип розташування ISO. Ось після того, як ми встановили тип розташування ISO, та ось тут дозволили використовувати ці виноски або не дозволили, у нас автоматично в типі ISO виникає можливість встановлення виносок. І коли ви налаштовуєте розміри, ви одразу будете мати таку можливість. Ну і розміри тут бувають вказання радіусів, діаметрів та таке інше. Ну, мабуть, усе. Поки ще. І нам потрібно буде вказати тут деякі підписи. Перейдемо до основних. У нас з вами масштаб є, да? В даному випадку цей масштаб один до одного у нас з вами. Ще що у нас є? Ось тут заповнюється ваша навчальна група. Може бути тут заповнюється шифровка, що це у нас домашнє завдання, дисципліна, третя, номер варіанту, якщо там є якісь варіанти взагалі. Ми повинні збільшити, мабуть, тут розмір тексту. Це у нас назва елементу, з яким ми працюємо. Це у нас деталь, да, якась.
Ну, приблизно щось на кшталт ось такого, принаймні. Розробник – це ваше прізвище. Та таке інше, якщо я не помиляюся. Так, давайте подивимось. Та нібито все гаразд. Зберігаємо цей документ вже в якості не шаблона, а звичайного документу. І завантажуємо до завдання. Завдання 3. Ну, на сьогодні, мабуть, усе. Дякую вам за увагу.